Талановиті тернопільські студенти не втомлюються дивувати нас у студії своїми талантами, своїми здібностями і знаннями. І один з таких студентів сьогодні у нас у гостях. Саме так, друзі, це є Вадим Дмитрук, значить, діджей, ремікс-мейкер, саунд-продюсер і, власне, який має псевдонім Банраут. Отож, доброго ранку, вітаємо тебе в студії. І дуже приємно бачити талановиту молодь, яка справді досягає небайкого успіху. Хочу всім нашим глядачам підгадати, а чим цікавий от цей молодий юнак, тим, що його ремікси транслюються на найвідоміших радіостанціях нашої країни і не тільки України. Навіть так. Розкажи про себе, аби познайомитися так віртуально з нашими телеглядачами. Розкажи, коли почав займатися такою музичною діяльністю, що тебе спонукало до цього і коли це відбулося? Почав я займатися 2012 рік, це найбільше такий початок мій був. Розкіт. Так, так, це було дуже все цікаво, це пробувати писати щось. От, і цей, от 2011 року, аж до сих пір я так по чуть-чуть пробую продвигатися. Але дуже прошу, це з 12 років, так? Ні, це... 11-й рік. 2011 рік. Ага, 11-й рік, так? Так. Що тобі потрібно для того, щоб створювати музику? Ну, тобто, можливо, хтось зараз з наших телеглядачів зацікавився таким видом діяльності і хотів би спробувати. Для цього потрібна студія чи достатньо там ноутбука, колонок? Достатньо ноутбука, хороших наушників і просто натхнення до того, хотіти це робити, і в тебе все буде получатися. От я навіть скажу так, що музичної якоїсь освіти в мене немає. Я все сам навчаюся і от з 2011 року я отак. Але для твоєї діяльності потрібно мати хороший слух? Так, слух – це найважливіше. Це найважливіше. Це найважливіше. І я тепер ще раз повертаюся до 2011 року. Я маю на увазі, що ти розпочав, власне, створювати вже якісь пробувати. Такі елементарні так, біти з 11-12 років. Виходить, ну, так. Ну, з 12 років я почав більше цікавитися, в мене були касети. Як це зробити? Воно так дуже цікаво було. А коли ти зробив свій перший ремікс? Перший ремікс – це 2015 рік, напевно, був, що я почав так більш займатися над реміксами. Просто я до того просто пробував писати, чи виходить. Я зрозумів, що це виходить навіть дуже добре, я попробував, і в мене все вийшло з того всього. А як батьки реагують на твою діяльність? Там постійно, певно, ти музику включаєш, так, мама каже, йди на кухню, мені допоможи, так, а не... Так, вони такі, ну я допоможу, але під музику. І мама також підвід, класно. А сусіди що кажуть? Сусіди деколи звертають увагу, що ж там музика так грає? Розкажи, Вадиме, ось як поступово, послідовно відбувається створення реміксу? Так, в тебе є за основу, ти береш якусь пісню, так? Так, так. І потім накладаєш на неї якісь біти? Свої варіації звучання, шукаю, переважно це беру акапели пісень. Так. Переробляю, пишу свою тональність. От, і по цій тональності пробую робити крутий качовий ремікс, щоб це звучало. Ну, але все одно, щоб зробити цю варіацію, ну, потрібен талант, досвід, я не знаю, ну, не просто так от захотів і зробив. А це потрібно скільки часу, щоб взагалі зробити ремікс? Від одного дня, наприклад, до 3 тижнів. Якщо хочеш, щоб це звучало дуже круто, це дуже багато часу займає. Тобто можна, в принципі, там і за 2 дні, за день зробити, так, але просто піддосконалюєш, бо приходиш нещодавно... Різні варіації пробую, все вибираю один, який підходить саме краще. Приходив нещодавно до нас студент із педагогічного університету, який підписав контракт із компанією Sony, псевдонім його Ренанті, і він розказував, що, от, до прикладу, свій хіт Джара, так, він, ну, написав за 2 дні спільно із турецьким саунд-продюсером, і вони місяць часу вдосконалювали, але потім зрозуміли, що то все фігня, так, і вони дарма потратили цей час, тому що їм достатньо було 2 дні, так, вони повернулися до попередньої версії звучання, і саме за 2 дні вони зробили цей хіт. І хочу от запитати в тебе. Знаю, що твої композиції, твої ремікси, вони транслюються, знову ж таки, підгадаю всім, на топових радіостанціях. Скажи, щось платять? Нічого не платять. А яким чином ти з ними зв'язався? Вони до тебе звернулися, почули десь твої ремікси, так, чи?
це, що перша ремікс, який мене підтримали, це Kiss FM Україна. Це я просто закинув на ротацію. Вони прослухали і зразу прийшов цей ремікс. Він вже років два, певно, крутиться на ротації. Все, я дуже добре знаю, як це виглядає. От як це було. В нас Вадим із славного Трибулянського району, село Лошні, все так, правильно. Так, так. І десь продюсер з Kiss FM їхав в машині, в нього лопнуло колесо, шукав десь насос і почув цього молодого юнака, як він ходив так десь і робив дискотеку в себе на подвір'ї. І все, таки думаю, треба забрати саме на цю радіостанцію. От я пропоную всім нашим телеглядачам, власне, послухати. Так, послухати, які ж ремікси створює Вадима. Отож, давайте просимо наших режисерів відтворити першу композицію. Так, це в нас Соня Рей. Скільки над нею ти працював? Чесно скажу, не пам'ятаю, десь близько тижня. Це був конкурс на кращий ремікс. Я вирішив попробувати з тих всіх реміксів, яких були, на Kiss FM крутиться тільки вроді цей. Ну, вроді все з таких. Я знаю, що в тебе був інший псевдонім, от зараз тебе Moonroute, а от раніше це було Peekaboo, так? Так. От чому ти вирішив змінити? Бо я знаю, саме у всіх асоціюється от цей ремікс від Sony Ray із, власне, діджеєма Peekaboo. От чому змінив? Змінив тому, що це є один ще один діджей з Америки, Лос-Анджелеса, теж Peekaboo. І це рахується... А ти цього не знав? Я не знав це. Ага. Я знав десь пізніше, але відтягував цю зміну псевдоніма і от. А ось ти кажеш, що ти, окрім того, що ремікси створюєш, ти і діджей. Так, чи важко навчитися і чи довго потрібно навчитися, щоб працювати за пультом? І де ти виступаєш? Важко. Головне мати бажання до того, хотіти це робити. Мати обладнання, яке треба. А скільки коштує таке обладнання? Ну, від 5 до 50 тисяч. Ну, це різні ці. Так, я знаю, у нас є три композиції, так? Три ремікси. А тож давайте наступний ремікс ми послухаємо і оцінимо. Я пам'ятаю, от... Мені здається, зараз всі телеглядачі отак. Цю композицію із фільму «Проект X», здається, так. Ну, круте звучання, погодься. Самому навчитися це все робити, це варто уваги. Як працював над цим? Скільки часу? Над цим я працював якраз цього року. На новому році я сидів вдома, слідкував, накинув це. Бачу, що моїм знайомим сподобалося це, і я допрацював. І, до речі, цей ремікс, він крутився на радіостанції Brest FM, це Білорусь. Ух ти! Білорусь, так. У нас інтернаціональний діджей, так, ремікс-мейкер. Дуже класно. І у нас є третя композиція, третій ремікс. Вадиме, я ще хотіла тебе запитати, ти кажеш, що ти не... Так, я просто думаю, можливо, технічний неполадок. Так, от знаєш, дуже цікаво, можливо, молодим нашим телеглядачам, які от хочуть почати також створювати свої ремікси, які програми ти робиш такі? Так, чи це можна безкоштовно скачати їх десь, чи воно все-таки... Ну, можливо скачати безкоштовно, але це рахується як піратська програма. Купити їх дуже дорого, вона коштує шалені гроші. Там скажеш, як то безкоштовно скачати пізніше. От, а скажи, що це за композиція і, власне, чому саме брав її? Це авторський трек. Випустив я у 2018 році його. Теж була підтримка на радіостанціях зарубіжних. Зарубіжних? Так, так, так. Це знову ж таки Brest FM там? Це вже десь Росія. Російське? Так, так. Хай знають нашу талановиту українську молодь. Тернопільську. Цей трек написаний без використання жодних інструментів. Це він, там просто семпловані звуки, які щось склав мелодію, все решта, от, без жодного інструменту, ефекти. А ти не займаєшся випадком бітбоксом? Так, є так? Трошки, так. Класно. А ти можеш, не... можеш заімпровізувати щось? Ну, я аматор, так сказати, ну, можу щось спробувати. Давай.
Ну, клас, щось таке. Це круто. Знаєш, якби я таке повторив, то я би на дискотеці заплював би все, і би мама сказала б тряся. Коли на дискотеці музика закінчується, зразу мікрофон в руки, хоч щось. Потрібно виходити в якусь ситуацію. Так, в ситуації виходити потрібно. А от, а скажи, зараз, от де ти працюєш? Дуже цікаво тебе побачити. Чому в клубах? Реалізувати в клубах, так. Можливо, ти в тернопільських зараз нічних клубах працюєш, можливо, десь на вулиці тебе згодом можна буде побачити. Пробую, без назви клубу. Пробую продвигатися спочатку. Uh-huh. Це дуже важко, але так. Намір є, багато хочу пробувати. Ну, uh-huh. Мене бажання до того. Так. А скільки може заробляти от ремікс-мейкер, саунд? Діджей. Ну це так, вже діджей. Залежить від цих пісень, які він випустить, які uh-huh. він... Тобто в тебе є якісь замовлення? Замовлень немає. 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 Але вони тобто, в майбутньому можуть бути, так? І вони ці ремікси якісь коштують, так? Так, так. Я якщо пишу якийсь авторський трек, я починаю розкидувати по їх так званих лейблах. Uh-huh. Якщо якийсь лейбл оформить підписку зі мною, там буду получати певний відсоток з того, який вони продадуть uh-huh. мій трек. Uh-huh. Знаєш, от Вадим, ти зазначив, що дуже важко реалізуватися. От на твою думку, чому? Це загалом у Тернополі важко реалізуватися, чи загалом в Україні, от в Європі? Ну, не знаю, не скажу, ну, для мене це поки важко. Важко, так. Угу. А чи є достатньо конкуренції у Тернополі? Чи знаєш, там є серед друзів, знайомих? Є знайомі теж, які пишуть авторські пісні, ремікси, теж різних стилів. Угу. От, але так, то... Але ми обійдемо конкуренцію. Розкажи, десь через 5 років, яким, ким ти себе бачиш, де ти себе бачиш, в якій сфері? Я бачу, чи будеш продовжувати? Буду, звісно, продовжувати. Мені це дуже цікаво. Я хочу пов'язати своє життя з музикою, uh-huh. бо це для мене так би основне зараз. Uh-huh. От. Спробую добитися більших сцен, більших розмахів, так сказати. Uh-huh. От. А в економічному на кого вчишся? Економічно я вже закінчив. Uh-huh. Вчився uh-huh. організація виробництва, я вчився. Uh-huh. Ти десь у світу будеш приміняти? Не знаю. Та десь та й потрібно. Десь може буде. Але все одно основна поле діяльності. Так, це музика. Клас. Я хочу також нагадати, що біля тебе справа майбутній комп'ютерний інженер, який, напевно, що ніколи не буде. Ну це також тобі буде десь корисно. Там, до прикладу. Ну то ж включає тобі після ефіру комп'ютер, так? Навчили в університеті. Дуже люблю, з повагою, факультет комп'ютерних інформаційних технологій. А ти Нео, а дивися, от Вадим, от нещодавно, знову ж таки, бачився я із Реном Ті, і він зацікавив. Справді, а от твоїми хітами, так, твоїми реміксами, ну чому хітами? Тому що, от, наприклад, ми слухали Sonny Ray, і насправді, коли я їжджу в машині і включаю ту топову радіостанцію, не буду казати яку, але друзі, ви всі її дуже добре знаєте, і я чую саме цю композицію. Це для мене хіт, це краще від оригіналу. І він, не знаю, чи він тобі пропонував, але от мені сказав, мені було б дуже цікаво з Вадимом поспівпрацювати, зробити спільний хіт. Як ти до цього дійшов? Я тільки за. Угу. Будемо зв'язуватися, будемо пробувати щось писати, думаю, це буде дуже круто. Тобто в такій колаборації краще працюється, ніж самому? Так, так. Це більше досвіду береться від нього, наприклад, можу взяти більше досвіду для себе. Угу. Або він... Ніж навпаки. Так, так. Угу. А от який в тебе діджей є, на кого кумир. Ти хочеш орієнтуватися? Хто твій кумир? Ну, це в мене декілька, це зарубіжні діджеї, не топові продюсери, саундмейкери. Mm-hmm. От. Це один з найкращих, яких я завжди беру приклад, це Дон Д'ябло. Mm-hmm. Це для мене теж кумир, у нього хороший музик. А й, до речі, з України в нас є Київ, Саган. Mm-hmm. Це теж для мене крутий діджей, якого я беру приклад. Угу. Ну от, щоб бути інформативним для наших телеглядачів, хочеться запитати в тебе, от є молодь, яка от хоче створювати ремікси, але не знає як. Що ти їм порекомендуєш? З чого почати? Що потрібно мати? Бажання, ти вже згадував. Це бажання головне. Навчитися то все, набрати собі досвіду. Ну це важко, це роки праці. Uh-huh. Тобто, якщо ти цю програму, щоб знати програму, тільки треба десь освоїти їх 2 роки, а там ще звучання знати, як, що і як, це дуже важко. Uh-huh. Ну але це все можливо, це головне бажання.
Ну і таке питання, де найближчим часом можна побачити діджея Ben Routes десь тут згодом у Тернополі? Думаю, що в Тернополі буде можливо мене побачити. Не буду поки розкривати всі карти, але так, буде таке. Класно. Тоді ми будемо з нетерпінням чекати цього. Запрошуємо також телеглядачів, яким сподобалися ремікси нашого гостя. Так, от я ще хочу тебе запитати, от скільки українських радіостанцій зацікавилися загалом тобою? Скільки це було? Три радіостанції – це Kiss FM, Maximum і Lux FM. Може, ще на якихось було, але я не замічав. Не моніторив. Я не заходив в Інстаграм, в Директ, можливо, мені що там значить, так. З Лондона написали, з США написали, з Польщі. Що там, яка там Польща? Так, так. Ну, але це дуже класно за те, що ти вдосконалюєшся, за те, що ти не закидаєш свою справу, не зважаючи на все. За те, що важко розвиватися, але є бажання. Є бажання. Є любов до своєї роботи, це найголовніше. Так. Дякуємо тобі, що завітав до нас, дякуємо, продемонстрував свої таланти. Бажаємо тобі успіху і нехай все вдається якнайкраще.